процес деокупації насамперед повинен для нас йтись, як я і вказував, в двох площинах. Перша площина – це потужна робота парламенту, Кабінету міністрів, всіх тих, хто приймає рішення, президента нашого як Верховного Головнокомандуюча, по відбудові наших Збройних сил до того рівня, як на сьогодні, наприклад, ми здатні стримувати агресію. Наступний етап – це здатність наших Збройних сил вийти на кордони і звільнити нашу землю від російських окупаційних військ, всіх тих бойовиків, яких Росія спонсорує грошима, технікою, набоями для війни проти України. І ще один із найбільш потужних, не менш, скажімо так, дієвих варіантів роботи України в цьому напрямку – це міжнародна дипломатія. Тут не слід забувати про те, що Україна свого часу відмовилась від ядерної зброї в обмін на нашу безпеку і суверенітет, збереження нашої безпеки і суверенітету. Є конкретні країни, Сполучені Штати, Великобританія, які є підписантами цього меморандуму. І хто б що не казав про уявність цього документу, ми зробили з свого боку практичні дії по відмовленню від ядерної зброї. Таким чином ми повинні зараз зосередити увагу щонайменше тих країн, які є підписантами, про те, що ми зробили з свого боку практичні шаги. Тепер ми наполягаємо на тому, щоб в форматі перемовин знайти варіант відновлення нашого суверенітету. Практично. Не уявно розмовляти про те, а допомогти Україні відновити наш суверенітет. Відновити кожен метр нашої території, який був на 91-й рік. Це включаючи і окуповану територію Луганської, Донецької, і окуповану територію півострова Крим. Цей варіант, на мій погляд, є самим дієвим.